Умовний ворог напав на Литовище. Як на Миколаївщині проходять масштабні військові навчання та чому президент відвідав острів Зміїний? Річниця режиму. Мітинги, нові санкції та прес-конференція Лукашенка. Як у світі відреагували на роковини псевдовиборів у Білорусі? Кава та круасани тільки для вакцинованих. Куди у Франції вже не пускають без перепустки здоров'я та як на це реагують французи? У музей із аквалангом. Як Кіпр приваблює туристів скульптурами та лісом на морському дні та на яку глибину треба зануритися, аби їх побачити? Ексклюзивна підводна екскурсія від наших кореспондентів. Ювілей України. Подробиці розпочинають цикл сюжетів, присвячених 30-й річниці незалежності. Про досягнення, атрибути та епохальні події, а також про тих, хто творив історію. Головні події України та світу дізнаєтесь в подробицях в студії Катерина Лисенко. Вітаю. Трагедія в аквапарку Дніпра. Там загинув 9-річний хлопчик. Він чомусь був у дорослому басейні. Дитину помітив працівник закладу. Хлопчика витягли з води. Майже годину медики намагалися його реанімувати, але безрезультатно. У поліції інцидент кваліфікували як нещасний випадок. Остаточну причину смерті поки що не називають. Ще чекають на відео з камер спостереження, як хлопчик опинився у великому басейні та де були його батьки. Деталі трагедії розкаже Олена Мандалюк. Це сталося в неділю на території аквапарку «Хеппі Дей». У басейні для дорослих затонув 9-річний хлопчик. Уже за 7 хвилин на місці були медики швидкої. Приїхали одразу дві бригади. 40 хвилин намагалися реанімувати дитину. Було відсутнє дихання і було відсутнє, на жаль, серцебиття у дитини. Протягом 40 хвилин продовжувалася серцево-легенева реанімація, яка, на жаль, виявилася безуспішною. І через 40 хвилин роботи бригади була констатована біологічна смерть. Від ранку місце відпочинку для відвідувачів зачинене. Санітарний день. Оголошення адміністрації вивішує перед приходом журналістів. Ну я не працюю в аквапарку. Мене попросили наклеїти. Ви мене можете услышати? Я вам нічого не відвечу. Не змогу. А на прохідній черга з охочих відвідати аквапарк. Про смерть дитини чули. Переконані в тому, що сталося винні дорослі. Мовляв, не догледіли за дитиною. Нормально, там безпечність. Просто батьки, мабуть, не слідили, от і все. Обставини смерті хлопця вивчає поліція. Поки що справу кваліфікують як нещасний випадок. Рятувальник помітив, що хлопчику в воді стало зле. Однак для того, щоб нам підтвердити цю інформацію, треба переглянути відео з камер спостереження. І тоді вже ми будемо говорити про те, чи дійсно йому стало зле, чи він втопився. Також ми чекаємо на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. Олена Медалюк, Іван Віленко. Подробиці телеканал «Інтер», Дніпро. Вибух гранати біля житлового будинку у Кривому Розі ветерана ТО підірвав боєприпас. Наслідок вибуху чоловіку відірвало ногу, постраждали ще троє поліцейських. У якому стані потерпілі зараз та що загрожує підривнику? Детальніше наші кореспонденти. Це момент вибуху, який вдалося зафільмувати сусідам підривника. Чоловік зателефонував до поліції з погрозами підірвати кілька гранат. Вийшов на вулицю і чекав на приїзд правоохоронців. Оперативники півгодини вели переговори. Коли вмовили віддати один боєприпас, біля чоловіка здетонував інший. Підривника у критичному стані доправили до лікарні. Він в тяжкому стані, в реанімації йде боротьба за його життя. Від вибуху постраждали ще троє правоохоронців, які вели перемови. У них осколкові поранення тіла. Від госпіталізації відмовилися. Підривник – житель Кривого Рогу. Йому 61 рік. У 2017-му проходив службу в зоні бойових дій на Сході. До будинку, де стався вибух, прийшли товариші по службі. Кажуть, чоловік приїхав сюди після смерті батьків. Проживав сам. Проблем з алкоголем не було. Чоловік пройшов АТО і... психологическое состояние у всех ребят, ну, как говорится, да, ну, то, что, ну, он развелся, семьи у него не было. Что и как его на это побудило, я не могу сказать. Місцеві розповідають, чоловік тривалий час шукав роботу, хотів знову піти служити. В АТО хотів, ну, його не брали, тому що по состоянию здоров'я, что-то з серцем. Ну, я так слышал, що вроде з серцем не пускають ще, типа, ну, в АТО ще раз. І это, ну, і от, як говорится, наверное, или хотел сам себе. Ну, он же не хотел никого подрывать. Он просто
сидів на лавочці, говорить, я зараз себе зарву, і все. У квартирі, де мешкав постраждалий, поліція знайшла дві гранати РГД-5 та запали до них. Є відео, яке знімали очевидці вказаної події. Ми його вивчаємо, будемо долучати до матеріалів кримінального провадження, для того, щоб встановити всі обставини, а також встановити, звідки в нього взагалі ці боєприпаси, їх походження. Не можу поки що вам сказати, чи, по-перше, він знаходиться в стані алкогольного сп'яніння чи ні, і що його, які його мотиви. У поліції відкрили два кримінальні провадження – за незаконне зберігання вогнепальної зброї та боєприпасів і посягання на життя працівника правоохоронного органу. Поки що допитати підривника слідчим не вдалося. Він не приходить до тями. Артем Антоненко, Олена Мендалюк. Подробиці телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. На Донбасі обстріли не вщухають. Ворог двічі. Від початку доби порушив режим припинення вогню. Із забороненої зброї гатив поблизу Південного. Це Донецька область. Бойових втрат серед українських військових немає. Звітують у штабі. Більше про ситуацію на передовій розкаже Станіслав Кухарчук. Уже шостий рік українські вояки боронять ці безмежні степи на Світлодарській дозі. Іноді навіть ціною життя та здоров'я не дають ворогові просунутись далі. Наше військо займає тут панівні висоти. З них окуповане Дебальцеве, мов, на долоні. Така перевага дає бійцям хоч іноді розслабитись. Її просто не дозволяє місцевість нас побачити. Ну, тобто тут можна спокійно більш-менш пересувати. Та що ближче до передової, то небезпечнішим стає український степ. Ворожі снайпери полюють тут і вдень, і вночі, тому аби дістатися до окопів, нам доводиться спускатися в ходи сполучення. А після дощів це не найчистіша прогулянка. От що означає не по уставу вдягнений, в кросівках тут ходити вкрай небезпечно, можна підсковзнутися. Позиція, на якій служить 20-річний В'ячеслав, уже кілька місяців не фігурувала у зведеннях про обстріли. Та напередодні вони поновилися. Посеред білого дня найманці накрили наших бійців зі станкових гранатометів та великокаліберних кулеметів. Я думаю, це необхідно відкривати вогонь у відповідь, щоб показати, що ми теж не прості тут люди. І вогонь наші вояки відкрили. Це єдине, що зараз змушує противника замовкнути. Після цього стріляти він уже не наважується. До того ж, по рації передали, що на цій ділянці фронту працює безпілотник ОБСЄ. Давай, плюс аналогічно. Прийнято. Чим зумовлена така активізація ворога, Едуард не знає. Утім, як досвідчений військовий, убачає в цьому користь для ведення оборони. Те, що вони здійснюють, відкривають вогонь, ми, так скажемо, собі занотовуємо, запам'ятовуємо позиції. Коли вони ще будуть відкривати вогонь, ми собі можемо вести вогонь по попередніх даних. Військові обіцяють, жоден обстріл з боку противника не залишиться безкарним. Українські вояки затяті та вмотивовані, адже воюють за свою землю. Станіслав Кухачук, Сергій Масоєдов, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер», Донеччина. Україні потрібно повернутися до активних переговорів, аби врегулювати конфлікт на Донбасі. Про це заявляють в опозиції. Насамперед кажуть, потрібно звільняти полонених та домовлятися про розведення військ. Власть сьогоднішня повинна проявити політичну волю і вступити в переговори о том, чтобы выполнять Минские соглашения, о чем наставит, собственно, весь мир, объяснить людям, как это будет, доказать людям и проявить политическую волю к переговорам, а не просто к заявлениям, декларациям, к чему были свидетелями с той же самой Минской группы, когда ничего не происходило, ни пленных не меняли, ни войска не разводили. Все время шли какие-то заявления, обвинения взаимные. И вот эта вот болтовня, она и привела к тому, что вот обострилась ситуация. Поэтому нужно переходить решительно к переговорам, которые дадут возможность политически урегулировать этот конфликт, а не продолжать заниматься поиском виновных или болтовней, которую мы видели весь прошлый год. Одразу на 5 військових полігонах України сьогодні відбулися військові навчання. Наймасштабніші – на полігоні «Широкий лан» поблизу Миколаєва. За легендою, армійські підрозділи тримали оборону Литовища. За ходом маневрів спостерігав і президент Володимир Зеленський. Мої колеги продовжать. У небо здіймаються штурмовики і бомбардувальники. Їхнє завдання – обстеження територій та відбиття атаки. Задіяно винищувальну, штурмову, транспортну та безпілотну авіацію.
Протитанкові підрозділи відпрацьовують стрільби. Бійці вражають майстерністю. З відстані понад 800 метрів влучають у ціль, а вона розміром із пляшку. Тут були міни такі, вони досить маленькі, тому по ним ураження нашого комплексу це ймовірність там з 0,6 одиниць. І у нас є 5 влучних пострілів, це дуже добре. Я досить задоволений роботою своїх побратимів. Використовували сьогодні озброєння, розпочинаючи з реактивних систем залпового вогню. Ураган, Град, перетанкові ракетні комплекси, Корсар, Стугна, різного роду, все, що є, все, що знаходиться на озброєнні окремої механізованої бригади. Збройні сили України готові до оборони. Це, зокрема, відбиття, як я зазначив, ударів з повітря умовного противника. Також особлива увага приділялась забороні висадки десантів умовного противника на наші оперативні аеродроми. Їх оборона та боротьба в подальшому з диверсійно-розвідувальними групами, утримання цих аеродромів в готовності до застосування з них нашої авіації. За маневрами спостерігав президент Володимир Зеленський. Враженнями вирішив із пресою не ділитися. А от військові зізнаються, навчаннями і результатами задоволені. Це все результат навчання, яке досягалося дуже важко. І я вдячний, що так все вийшло. Ну, ви самі бачили результат цих навчань по стрільбам. Маневри триватимуть з 9 по 13 серпня. Із військового полігона президент вирушив на острів Зміїний, де також відбувалися навчання. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал «Інтер», Миколаївська область. У Білорусі минув рік із дня таємної інавгурації Олександра Лукашенка. Його легітимність не визнали ані в ЄС, ані в США. За цей період Лукашенко спробував придушити протести та опозицію, а також мав кілька гучних скандалів, зокрема, пов'язаних з Україною. Про головні події року так званого правління Лукашенка в сюжеті Володимира Кулакова. В этот торжественный день президент дает клятву на верность отечеству и народу с особым чувством. Це кадри торішньої таємної інавгурації Олександра Лукашенка. Тоді в Палаці Незалежності церемонія відбулася без участі громадськості та навіть трансляції по телебаченню. А про дату проведення інавгурації не було відомо до останнього. І вже рік ЄС, США, Великобританія, Канада, Україна та низка інших держав не визнають Лукашенка легітимним президентом Білорусі. Усе через фальсифікацію результатів виборів, а також жорстоке придушення протестів, під час яких білоруси вимагали відставки Лукашенка. Попри невизнання Олександра Лукашенка, фактично рік він таки керує країною. Через залякування та нелюдські побиття масові протести в Білорусі припинилися. Представники опозиції ж опинилися за ґратами або ж змушені були виїхати за кордон. Через це світові лідери так зване правління Лукашенка назвали режимом. Водночас ЄС, США та деякі інші країни запровадили щодо Білорусі санкції, здебільшого персональні, проти Лукашенка та оточення. Однак у Євросоюзі вирішили вдарити потужніше та ухвалили секторальні, тобто економічні обмеження. Як говорять народі, прийшло час великого розмову. А це вже кадри сьогоднішньої прес-конференції. Її організували на роковини правління режиму Лукашенка. Під час прес-конференції сам Лукашенко згадав протести, опозицію та вкотре звинуватив у всьому Захід. Прежде чем вводить против нас какие-то меры, в том числе санкционные, надо просто думать. Не хватает то, что наши протестуны беглые там из этих основных центров, центр Лахушкинских и центр Тихушки, хватают это, мы это видим по тексту, читаем их текст, и потом то, что принимают в Евросоюзе и в Америке. А також додав, мовляв, диктатором себе не вважає. Гадостям, яке ви бросаєте в мою сторону, типа диктатура. Слушайте, для того, щоб диктувати в мірі, я вполне вміняємий чоловік, треба мати відповідний ресурс.
Поэтому я никогда никому ничего не диктовал и диктовать не собираюсь. Водночас у Литві опозиціонерка Світлана Тихановська теж організувала прес-конференцію, вкотре закликала посилити санкції проти Лукашенка. Ми не можемо мати справу з цим режимом. Це нелегітимний президент. Він утримує владу лише завдяки насильству, катуванням і репресіям. Якщо хочете поговорити, то в Білорусі є інші представники, а не злочинці. За цей рік Лукашенко пішов на конфронтацію із Заходом і на чергове зближення з Росією. Мінськ і Москва домовилися про створення союзної держави. Нині уряди країн працюють над інтеграційними картами. А от серед найрезонансніших справ – інциденти з білоруським опозиціонером Романом Протасевичем. Літак ірландської авіакомпанії Ryanair, який прямував із Афін до Вільнюса, примусово посадили в Мінську. Протасевича, якого режим Лукашенка звинуватив у тероризмі, затримали. Згодом опозиціонер дав інтерв'ю на білоруському держканалі та заявив, готовий співпрацювати зі слідством. Водночас низка ЗМІ заявила, найімовірніше перед цим Протасевича катували. Нині опозиціонер перебуває під домашнім арештом, і як завершиться його справа, невідомо. Попри інциденти з білоруською легкоатлеткою Тимановською, яка не повернулася з Олімпіади в Токіо додому після критики Білоруського олімпійського комітету в соцмережах, убивство керівника білоруського дому в Україні Віталія Шишова, в якому підозрюють саме режим Лукашенка, в Мінська також погіршилися відносини з Києвом. Раніше Лукашенко вже доручив закрити кордони з Україною через нібито контрабанду зброї. А сьогодні під час прес-конференції особисто звинуватив українського президента в постачанні зброї та вибухівки на територію Білорусі, а також у підготовці так званих бойовиків. А поки режим Лукашенка отримав новий пакет санкцій, цього разу від Великої Британії. І стосуватимуться вони торговельної, фінансової та авіаційної сфер. Володимир Кулаков, подробиці, телеканал «Інтер». Україна бореться з бойовиками, а не тренує їх. Так на звинувачення Олександра Лукашенка в бік Києва відреагували в Офісі президента. Прес-секретар глави держави Сергій Никифоров відзначив, на думку Володимира Зеленського, такі заяви Лукашенко робить, аби відвернути увагу від негараздів у самій Білорусі. Україна залишається вірним другом і говоритиме, підтримуватиме діалоги з білоруським народом напряму, а от у політичні процеси інших держав, зокрема і Білорусі, не втручатимуться. Також сподіваємося, що не буде і недружніх кроків стосовно України від самого Олександра Лукашенка. Якщо ж будуть, це отримає негайну і потужну відповідь і нашої держави, і міжнародної спільноти. Сьогодні також річниця масових протестів у Білорусі. У Варшаві, Лондоні та інших європейських містах відбулися акції солідарності з білоруськими мітингарями. Представники діаспори теж вийшли на вулиці Одеси, Києва та Львова. Христина Гашенко поспілкувалася з білорусами, які були змушені залишити батьківщину. Акції протесту в Білорусі розпочались 9 серпня. Після оголошення результатів виборів, за офіційними даними, перемогу здобув чинний на той час президент Лукашенко. Люди почали виходити на вулиці міст. Проти мирних мітингерів кинули поліцію. Правоохоронці застосували кийки, світлошумові гранати та гумові кулі. З'явились перші жертви. Сотні затриманих, ще стільки ж зниклих безвісти. Проти учасників мирних акцій правоохоронці порушили кримінальне провадження. Затриманих звинувачували в порушенні громадського порядку. Прокуратура вимагала максимальних термінів ув'язнення. За ґратами опинилися понад 1000 політв'язнів, а більше ніж 100 тисяч білорусів змушені були шукати прихистку в Україні та інших державах. Живе Білорусь! Живе! Слава Україні! Кілька десятків білорусів зібралися на площі Ринок у Львові. У руках плакати із національною символікою. Тут можна вільно висловити свою позицію. Підтримати свій власний народ і за це тут на мітинги. Висказати своє мнення насчет того, щоб хотілося б наконец-то свободних країн, свободних виборів, іменно справедливих. Тут люди зібралися з національною символікою. А скоро
скажем, совсем скоро прокуратура Беларуси хотят ввести законопроект о признании национальной символикой экстремистской символикой. А вот это высказывание «Живее Беларуси» экстремистским высказыванием, за что люди будут идти сидеть в тюрьме. Така ж символіка сьогодні майорить і на головній будівлі Львова. Білорусю підтримали і у Львові. На ратуші вивісили біло-червоний банер саме із цією символікою, яка існувала до президентства Лукашенка. Білоруси принесли портрети тих, хто став жертвою режиму Лукашенка. Загалом експерти ООН офіційно зафіксували майже 500 фактів катувань та жорстокого поводження із учасниками протестів. Це портрет Олександра Віхора. Його, напевне, били в міліцію, йому стало погано. І його завезли до психіатричної лікарні. А що психіатрична лікарня може зробити з людиною в комі? І ясно, що його не врятували, і ну, досі немає засуду цих дій. Білоруси й далі виїжджають з країни. Політичного притулку в Україні просить Віталій Макаренко. Я став фігурантом справи про державний переворот і замах на Лукашенка, тому я і був вимушений покинути Білорусь і приїхати до України. Це суто провокація КГБ, ФСБ, яка не має під собою ніякого реального підґрунтя. Тепер у Білорусі навіть вийти з дому – чималий подвиг, особливо для тих, хто бодай раз висловив своє невдоволення режимом, кажуть учасники акції. Я понятно, куди люди беруть сили далі так вообще там знаходитися фізично, тому що тобі страшно везде. Якщо раніше було страшно на вулиці, зараз тобі страшно вдома, тобі страшно в магазині, тобі страшно пройти. Білоруси переконані, політика репресій триватиме й надалі, а це означає, ще тисячам людей доведеться залишити свою країну. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів. Ефективні навіть проти дельти. Вакцини від коронавірусу здатні боротися з новим штамом інфекції. Про це заявили в МОЗі. За даними відомства, вакцинація знижує ризик госпіталізації та тяжкого перебігу хвороби в 15 разів. До слова, в Україні вже щепили понад 4 мільйони українців, повністю вакцинованих майже 2,5 мільйони. А от нових випадків інфікування за минулу добу 300, майже стільки ж, 280 українців одужали. Померли 5 пацієнтів. У лідерах за кількістю нових хворих – столиця, а також Одеська та Тернопільська області. Змусити вакцинуватися. Відтепер у Франції у кафе, ресторани та на вокзали пускають лише з ковідними посвідками. Влада знову розширила дію сертифікатів здоров'я. Масові протести не вщухають четверті вихідні поспіль. Тож, де тепер нещепленим не раді? Та що робити невакцинованим – дивіться в сюжеті. Бонжур! Вітаю! Столик на двох? Усередині, будь ласка. Ваші медичні перепустки? Прошу. Усе гаразд. Дякую. Проходьте. Так тепер вітають відвідувачів у французьких кав'ярнях та ресторанах. Без ковідних сертифікатів, чи як їх тут називають, перепусток здоров'я, всередину зась. Без них не пустять у потяг «Інтерсіті». Не приймуть у лікарні, за винятком екстреної ситуації. Заборонено вхід у торговельні центри. Ще раніше ці посвідки запровадили в кінотеатрах, музеях і концертних залах. За сьогоднішній ранок ми відмовили кільком десяткам людей. На жаль, у них не було перепусток, або ж вони були невакциновані. Уряд відвів тиждень пільгового часу для бізнесу та користувачів, щоб звикнути до нових умов. Перепустка в цифровому форматі має вигляд QR-коду з інформацією про повну імунізацію, свіжий негативний ПЛР-тест чи нещодавнє одужання після ковіду. Ініціативу поступово впроваджують уже кілька тижнів під регулярний супровід народних протестів. Майже чверть мільйона людей вийшли на вулиці цими вихідними. У самому лише Парижі нарахували 17 тисяч демонстрантів, що незвично багато для літнього періоду відпусток. Мене позбавляють свободи, бо я вирішила не вакцинуватися і не здаю ПЛР-тестів. Невдовзі я взагалі нікуди не зможу вийти і муситиму сидіти вдома, уявляєте? А я так само сплачую всі податки. Це ненормально. Президент Еммануель Макрон протестами розчарований. Каже, люди втратили здорове відчуття реальності. Адже система перепусток стимулюватиме населення робити щеплення і допоможе обійтися без комендантської години, як це було в попередні локдауни. На сьогодні понад 55% французів отримали дві дози вакцини.
Ірина Іванова, Олег Невідомський. Подробиці Європейське бюро телеканалу Інтер. Україні 30 років. Подробиці розпочинають цикл сюжетів, присвячених річниці незалежності. Наші кореспонденти розкажуть про епохальні події, визначні досягнення нашої країни та людей, які творили історію, а також про символи та атрибути, з якими пов'язана Україна. І розпочнемо з головної страви українців – червоного борщу. Про нього писали навіть у «Нью-Йорк Таймс». Наша Галина Якушко знайшла ту господиню, яка поділилася рецептом з американцями і вже готова розповісти всі секрети приготування. Я знімала сюжет про вартість борщового набору, про його здорожчання, про зміну смаку та ціни. Та навіть знімала про борщ за кордоном. Тож у моїй редакції вирішили, прийшов час шукати секрет ідеального борщу. В пошуках секрету ідеального борщу ми вирушаємо за 100 кілометрів від Києва в Житомирську область. Які ти знаєш секрети борщу? Та я нікого не знаю, ну кожен по-своєму варить. Ну ви як з жінкою варите? Я, ну жінка там свій варить, я свій. А ви що, різні борщі варите? А кого краще, в тебе чи в жінки? Відповідь правильна. Село Борщів. Назва каже сама за себе. Тут мусять знати рецепт справжнього українського борщу. Ба більше, тут живе бабуся, яка прославилась на весь світ. А про її секрет варіння борщу написало авторитетне американське видання. В селі її знає кожен пересічний. Оце як в'їжджають у село, на початку в неї железний забор такий. Пані Ольга запрошує нас у хату, одразу веде у вітальню і показує кулінарну книжку, в якій надрукували її рецепт. Примірник презентувала її невістка. Ну, думаєте, скільки півтисячі ця книжка стоїть, яку ти дурна така віддала за неї? Невістка, невісті можна. Можна шопочка казати. А це вже американська газета. В ній стаття про те, чий же насправді борщ – російський чи український. Пані Ольга Габру ствердно відповідає. Завжди був український борщ. Каже, після того, як про неї написали американці, до її хати шикуються журналісти, вже трохи навіть втомилась від постійної уваги. Ну як мені популярність дається, як? Приїжджають отако, я інший раз серджуся, не хочу варити. Кажу, діти, ну нащо воно мені? Господи, прости. Сердиться і на нас, каже, втомилася всім готувати борщ. Тож погоджується тільки розповісти секрет. Каже, її страва така смачна, бо всю городину для неї вирощує сама. Значить, я в Америку попала, значить, хороший борщ був. Каже, цього року з урожаєм складно. Завадила спекотна погода, буряк виріс дрібним. Ну, вони маленькі, бач, посохли, цей годний врожай на буракі. А що ж тепер, на другий рік не буде у вас борщу цього фірму? Ну, як не буде? Для мене хватить, мене там посаджений. Капусту доводиться постійно поливати. Збираємо з городу картоплю, буряк, моркву і томати. Прошу пані Ольгу все-таки приготувати свій секретний борщ. Жінка відмовляє. Вже діти вечора, вже треба бабі порати. Спробуємо вмовити на пришвидшений варіант пісний борщ, але марно. Дай, яке воно без м'яса, це не борщ. А що це? Ай, який це борщ без м'яса? Ну, який? Далі пані Ольга таки погоджується зварити борщ. Правда, зелений. Втім, згодом здається. Ой. А щавель не йшли? Я щавелю в Доноградці, скільки там його. Добре, мабуть, вариться і Буракову, я не знаю. А наша знімальна група буде їй у поміч. Чесно, не дуже вправно чищу ножем, бо в мене є чистилка. Чистилкою я краще чищу. З холодильника пані Ольга приносить домашнє м'ясо, на городі знаходить квасолю та солодкий перець, воду бере із свердловини. На, помию це все. Дивіться, водильні! Буряк та моркву очищує від шкірки і тільки тоді починає варити разом м'ясо, буряк, моркву та квасолю. А картоплю покришиш тоді? Добре. Як оце звариться, тоді картоплю кинемо. Добре. З борщу знімає накип постійно, щоб бульйон був прозорим. А я це так завжди, це так роблю, і діти так завжди. Пані Ольга зізнається, четверо синів, четверо невісток і семеро онуків люблять її борщ. Усі, крім двох найменших онучок. Тим, мовляв, не вгодиш. Бабу не так, як мамка варить. Забирайте зі своєї матері, кажу. Одному з синів зізнається, щоб догодити, варить борщ із цілою цибулею. Мене один син, бо не любить не їсть цибулю. Ну так їсть він.
Ну, зажару, ось це, яке вже він приїжджає, я б'єду зажарю. І йде в льох за капустою. Там залишилась половина головки. Тим часом з окропу витягуємо буряк та моркву та натираємо їх на терці. Ну, нафі подивіться, цей буряк я витягну. Для нас шинкує та відправляє цибулю на пательню разом з томатами. Далі цю заправку кидає в кастрюлю. Додає цукор, сіль, лимонну кислоту і лавровий листок. Ще півгодини і борщ готовий. Додавимо трошки кислоти. Та, можна трошки кислоти. Кастрюлю з борщем пані Ольга вносить в хату, нарізає нам сало, дає свіжий часник та цибулю, командує розливати борщ по тарілках для всієї знімальної групи – водія, оператора та журналіста. Так, пані Оля казала, черпак у борщі не лишати. Чому? Тому що він зіпсується. Витягнули і закрили тишку. А хліба чого він нарізала, га? Завдання всі виконала, можна і борщу спробувати. Дуже смачний борщ, мені подобається. Давай. І не кислий, і не солодкий, і солений добре. І проварена дуже фасоль добре. Ми проварили її, як має бути. Дуже смачний. От як беріть точно по вашому рецепту? У мене хлоп сала, беріть чесничок. Як вам? Дуже смачно. Борщ дійсно смачний, та це й не дивно. Всі продукти натуральні. Чи та морквина, як ти кажеш? Ти кажеш, я їм морквину пахне. Бо воно нічим не труєне. Пані Ольга каже, всі секрети вже видала журналістам. Тож більше таємниць немає. Більш не їдьте до мене, бо я вже топлюсь коло цього борщу. У кожної української господині рецепт борщу свій. Та всі вони однаково українські, бо передаються з покоління в покоління. Галина Якушко, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», Житомирська область. СВРами в руках ветерани бойових дій на Донбасі мітингували проти кадрових рішень на Донеччині. Вимагають не призначати Вадима Ляха головою військово-цивільної адміністрації. Протест тривав більше ніж годину, участь у ньому взяли 200 людей. Лях, на якого в сіті гігабайти відеоматеріалів, де він ходить з Пономарьовим, так називаємо народним миром Слов'янська, здоровується за руку і проще 5-10, цього бути не повинно. Це була відповідь. Ну, якщо ви так прийдете в душу ветеранам, тих, хто за вас віддавав своє життя і кидав свої сім'ї, якщо ви так до цього відноситесь, то так і до вас буде відноситися. Помаранчеве небо та краєвиди ніби з Марсом. Греція вже тиждень охоплена полум'ям. Осередка займання по всій країні. Передмістя Афін спустошене, а на другому, за площою острова Евбея, ніяк не прибуркають стихію. Доки не пізно, тисячі людей тікають із пекла морем. Не вщухають лісові пожежі і на інших континентах. Далі з подробицями наші кореспонденти. Вагітна міна разом із односельцями сідає на пором. Тепер це табір для евакуйованих. Їхнє курортне містечко Певки, як і десятки інших, постраждало від лісової пожежі. Страхіття, як інакше пояснити, наче фільм жахів. Але ти не можеш сказати собі, що це лише кіно і все гаразд. Це реальне життя. І останній тиждень воно було нестерпним. Із літнього кошмару евбейці тікають вдень і вночі. Свої домівки вже залишили 2000 людей. Понад 500 пожежників намагаються прибуркати полум'я. Працюють армійці та місцеві жителі. Уряд країни відрядив туди 11 літаків та 6 гелікоптерів. Але цього недостатньо, стверджують місцеві чиновники. А рятувальники попереджають, якщо вогонь наблизиться до сіл Каматріадес та Галацадес, а потім до лісу за ними, то полум'я вже не спинити. Злість. Я відчуваю злість. Втратила свій дім, місце, де народилася. Ніщо вже не буде, як раніше. Це трагедія, вона неосяжна. І ми, пересічні люди, наодинці з цим горем. За тиждень у Греції вигоріли 56,5 тисяч гектарів лісу. Густий дим зафіксували навіть супутники. Для порівняння, протягом останнього десятиліття за рік у середньому охоплювало пожежами не більше ніж 1700 гектарів. Боротися з вогнем країні нині допомагають 22 держави, серед них і Україна. Напередодні полтавські вогнеборці врятували від стихії два селища. Із пожежами вже майже два тижні бореться Туреччина. Стихія забрала життя 8 людей. Щонайменше 900 постраждали. Міністр сільського і лісового господарства країни заявив, майже всі осередки, а їх було понад 200, взяли під контроль. Горить лише у двох місцях у провінції Мугла. Найбільша складність зараз – погана видимість. Диму дуже багато, а це означає, що десь сильно горить. Ще заважає спека і вологість повітря. Вони впливають на роботу літака.
Палає також Іспанія. 160 людей евакуювали з містечка неподалік Валенції. Горять 200 гектарів лісу. А це Косово. Вогнем охоплена гірська територія поблизу Албанії. Загинула щонайменше одна людина, намагаючись врятувати свійську худобу. Водночас італійська поліція опублікувала відео з камери спостереження. Чоловік підпалив поле неподалік Неаполя. Його затримали. Горить і на Тихоокеанському узбережжі США. Наймасштабніша пожежа – Діксі. Вона знищила територію більшу за площу Лос-Анджелеса. Три людини зникли безвісти. Постраждали троє рятувальників. Згоріли 400 будинків. Небо над Каліфорнією затягнуло густим димом. У вогні також Перу і Болівія. Між кліматичними змінами і пожежами є прямий зв'язок, повідомляє організація NPR. Посухи спостерігаються дедалі частіше. Внаслідок цього висихають цілі регіони. Такі умови ідеальні для поширення полум'я. Водночас із 2016 по 2020 роки 88% пожеж спричинені людиною. Такі дані наводить видання The Hill. Марина Біленька. Подробиці телеканал Інтер. Поки одні країни охоплені полум'ям, інші потерпають від водної стихії. Індію накрили паводки. В районі міста Гонда, що на півночі країни, вийшла з берегів річка. В результаті змило будівлю початкової школи. Момент її падіння зафільмували місцеві жителі. Внаслідок мусонів у штаті Уттар-Прадеш затопило понад 350 сіл. Там немає електрики. Представник національних сил реагування на стихійні лиха заявив, фіксують також суви ґрунту. Водночас у Китаї тривалі зливи призвели до масштабної евакуації. Вода подекуди сягає другого поверху житлових будинків. Про постраждалих поки що не повідомляють. Природні катаклізми як наслідок глобального потепління. Організація Об'єднаних Націй оприлюднила доповідь щодо кліматичних змін. 8 років підготовки. Праця 200 найвпливовіших науковців. Тож, які перестороги у вчених та чи є шанс ще виправити помилки та врятувати планету від загибелі? Світлана Чернецька розкаже. Майже 4 тисячі сторінок із докладним описом, як змінюється клімат на планеті і що спричиняє ці зміни. Нову доповідь кліматичних експертів ООН називають епохальною. Головний висновок документа – людина своїми діями спричиняє глобальне потепління. Це наче будильник. Ви не можете постійно відкладати його на пізніше. Врешті-решт вам треба встати і піти, інакше ви спізнитеся. Саме про це доповідь. Сигнал будильника лунав багато разів. Нині час діяти, інакше буде запізно. Науковці твердять, читати всю доповідь не обов'язково. Варто лише поглянути навколо. Лісові пожежі в Туреччині, Греції, Каліфорнії та Канаді, повені в Німеччині та Китаї. Природні явища частіше переростають у катастрофи. І експертам вдалося довести, що це відбувається не просто так. Особливо важливо наголосити, що хвилі спеки стають частішими і інтенсивнішими, ніж інші види екстремальних явищ. Також частішими стають повені. Їх спричиняє поєднання умов, збільшення рівня моря та сильніші дощі. І лише якщо ми терміново скоротимо викиди вуглецю в атмосферу, то не спровокуємо ще гірших наслідків. За останні 40 років стрімко зросли темпи підвищення температури на планеті. Поверхня Землі вже тепліше на 1,1 градуса. І може сягти критичної межі значно швидше, ніж прогнозували, вже до кінця десятиліття. А це загрожуватиме ще небезпечнішими природними катаклізмами. Чи втратили ми останню надію? І так, і ні. Згідно з цією доповіддю, у нас ще є шанс зупинити негативну кліматичну тенденцію всередині цього століття. Особливо, якщо припинимо використовувати викопне паливо та вирубувати ліси. Втім, навіть якщо почати виправляти ситуацію вже сьогодні, чимало змін потребують століть чи навіть тисячоліть. Зокрема, важко зупинити танення льодовиків та підвищення рівня моря. Однак, чи не вперше в сучасній історії кліматичну катастрофу визнали на світовому рівні? Під висновками цієї доповіді ООН підписалися рекордних 195 країн. Тож від урядів тепер чекають реальних рішень та дій. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер».
На світовій мапі дайвінгу з'явилася нова точка на узбережжі Середземномор'я біля кіпрської Аянапи. Мусан – підводний музей – нове творіння відомого британського художника Джейсона Тейлора. Його арт-проєкти можна побачити в Мексиці, Австралії та на Канарах. Цей проєкт – відкриття і для самого автора. Ексклюзивне занурення з професійними дайверами від нашої Ірини Баглай у наступному сюжеті. Серед підводних музеїв та парків Мусан перший, який є підводним лісом. А ми перші журналісти в Україні, які побачать його на власні очі. Для мене це подвійний захоплюючий досвід, тому що до цього я дайвінгом не займався. Дістатися підводного музею можна із берега, проплисти 200 метрів з пляжу і переглянути експозицію в масці для скуба-дайвінгу. А от щоб прогулятися підводною лісовою стежкою, доведеться зануритись на 10 метрів і одягнути дайверський костюм. Подорож – пригода між екзотичними деревами, на яких колихається листя, а світло крізь воду оживляє сам ліс і його мешканців. Це блаженство, переживання. Задумчивость, грусть. Это отображено на лицах. Некоторые скульптуры без лиц, обезличенные. Это тоже очень интересно. Это навевает на какие-то мысли, слияние тела с природой. 93 скульптуры, створені руками відомого британського художника Джейсона Декайрес Тейлора. Сам автор закоханий у море і каже, що воно допомагає йому оживляти скульптури. Першими відвідувачами Мусану стали відомі підводні фотографи з різних країн, які досліджували найцікавіші і найзагадковіші глибини моря по всьому світу. Це не схоже ні на що інше. Ви просто можете забути, хто ви йде. Це повністю інший дайвінг, бо коли ви відвідуєте кораблетрощу, то можете знайти певні артефакти. Такий дайвінг не є стресом. Ви ні про що не думаєте, а просто плаваєте між статуями. Дорослі під прицілом камер та діти, що тримають їх у руках. Скульптури малечі Джейсон Тейлор створював з реальних дітей – кіпріотів. Такою композицією автор хотів нагадати дорослим, наскільки вони мають бути відповідальними за свої вчинки і рішення. Кожна має свою назву, проте, щиро кажучи, я ще працюю над цим, бо важливо, який вигляд вони мають саме під водою, оскільки я їх бачив лише у своїй студії. Насамперед, я хотів спроектувати дім, де буде вирувати морське життя. Однак більше я хочу мотивувати людей досліджувати світ, вивчати природу та загалом закохатися в море. Мусан уже охрестили скарбницею всього Середземномор'я, адже він таки перший і єдиний. На думку досвідчених дайверів, музей ліс неабияк прикрасить підводний маршрут острова Афродити. Це чудовий приклад поєднання роботи художників і навколишнього середовища. Такі рухливі ліси – блискуча ідея, бо вони чудово поєднуються з підводним світом і в цьому новому підводному середовищі мають більш екзотичний, більш містичний вигляд. Створенням цього музею опікувалося Міністерство туризму Кіпру та місцева влада. Місту він коштував 1 мільйон євро. Однак мер Аянапи впевнений, після складних пандемічних років цей об'єкт дасть змогу оживити туристичний напрямок. Більшість коштів профінансувало місто. Проєкт входить до нашої інфраструктури та плану. Ми створили цей проєкт із огляду на економічну стратегію муніципалітету. Для нас він є не лише способом заробити гроші, а й популяризувати туризм, аби Кіпр і Аянапа стали важливими туристичними центрами. Сама подорож на глибину безпечна. Тут лише 10 метрів. Досить зручне місце для дайвінгу, є досить простору для того, щоб пропливати між цими експозиціями, фотографувати їх. Можна навіть зробити з ними селфі або попросити когось зробити фото біля цієї скульптури. Гарний дайв-сайт, рекомендую його відвідати. Однак сам автор закликає туристів не чіпати скульптури, щоб їх не пошкодити. Самі ж скульптури створені з екологічно чистого інертного матеріалу, безпечні для морських мешканців, для яких Мусан стане новою домівкою. І вже підводний світ сам вноситиме корективи в експозицію. Тож ця подорож-пригода не завершуватиметься і щороку вражатиме по-новому. Перший рік відвідати музей можна безкоштовно. Ірина Баглай, Вадим Ривун, подробиці з Кіпру, телеканал «Інтер».
Найдорожча колекційна гра в історії людства. За рекордні 2 мільйони доларів пішла з молотка відеогра Super Mario Brothers. Рідкісний картридж жодного разу не діставався з оригінального пакування. Продажем займалася компанія, яка придбала його за 140 тисяч доларів. Отримали кілька пропозицій, зрештою продали невідомому покупцю, який запропонував 2 мільйони. Нагадаю, Super Mario Brothers вийшла на консолі NES у 1985 році. Гра стала найпродаваннішою в історії і потрапила до книги рекордів Гіннеса. Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є в прямому ефірі. Побачимося завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.